Кремлівська зграя занадто повірила в те, що Захід не дасть Україні атакувати російську територію. Його совєтник Подоляк сказав навіть круче. Таким образом, ми питаємося усилити свою переговорну позицію з Москвою. Професор стратегічних досліджень Філіп Спейсон О'Брайен пише, що перший успіх прориву в Курській області, який все більше і більше нагадує повноцінний наступ, демонструє те, чого можуть досягнути Збройні сили України, якщо вони мають достатньо зброї та свободу дій у боротьбі з російською агресією. Побоювання союзників з приводу перенесення бойових дій на російську територію забезпечили Путіну серйозну асиметричну перевагу. Росіяни змогли спрямувати майже всі свої війська на територію України, будучи впевненими, що партнери України захищають російську територію від нападу. Але, як бачимо, уряди США та Німеччини публічно не виступили проти українського наступу у Курській області. Два союзники більше не нервують через транскордонні операції, як раніше. США нарешті зрозуміли, що якщо Україна дійсно хоче отримати шанс на перемогу, їй потрібно дозволити вести війну належним чином, резюмує О'Брайен. Насправді полонених багато, дуже багато. Є різна інформація щодо цього приводу, але приблизно десь в перші три доби саме наступальної операції було взято в полон десь приблизно 300 особового складу, 300 одиниць особового складу. Якщо говорити про техніку, то тут не такі великі результати, з чим це пов'язано. Тому що група військ «Курськ», яка саме розміщувалася в Курській області, вона мала в своєму складі трохи більше, ніж 10 тисяч особового складу, але всі ці підрозділи мали досить серйозний дефіцит за технікою. Там не було штатної комплектації в межах 60-70%. Єдине, що в них було багато і що відповідало штатній комплектації, то це артилерія. Але в умовах настільки стрімкого просування артилерія, вона їм не знадобилась, скажімо так. Вони не змогли її скористуватися. Тому і уся та трофейна техніка, яка буде найближчим часом фіксуватися, верифікуватися, це не стільки навіть від групи військ «Курськ», а скільки від тих підрозділів, які зараз передислокуються в Курську область з інших напрямків. А російське командування станом на зараз, воно дійсно займається тим, що з кожної групи військ, з кожного напрямку забирає ту чи іншу кількість підрозділів для того, щоб відправити їх в Курську область. Наприклад, з Харківського напрямку вони забрали підрозділи 138-ї окремої мотострілецької бригади та 79-го та 272-го мотострілецьких полків. З Куп'янського напрямку, який є зоною відповідальності групи «Віз Захід», вони вже забрали два батальйони. І відомо, що з Покровського напрямку вони забрали 810-ту окрему бригаду морської піхоти. І також зараз вона прямує до саме Курської області. Так, пане Олександре, звісно, взагалі, повертаючись до такої найцікавішої теми, звісно, і найвразливішої такої найвразливішого моменту для росіян у всій цій ситуації, це повний такий провал розвідки, розуміння можливості ворога, тобто нас, України, як взагалі таке могло статися? Як ви собі це пояснюєте? Це просто таке російське розгильдяйство і русський авось по старінці? Що відбувається? Ні, не зовсім. Я хочу сказати, що в 2022 році в них була така ж сама проблема. Бо коли розпочиналось повномасштабне вторгнення в Україну, Путін мав декілька аналітичних сценаріїв щодо вторгнення і які будуть результати. Йому для розуміння, просто щоб аналізувати ситуацію, сценарії різні, щоб їх якось моделювати, в кожній спецслужбі є відповідні аналітичні підрозділи. І це підрозділи ФСБ, ГУ, ГШ, ЗСРФ, це теж саме ГРУ, яке було при Радянському Союзі,
це зовнішня розвідка Російської Федерації, Міністерство оборони, Генеральний штаб, вони мають повноту інформації і аналізу їх. В них кожного є свої відповідно і аналітичні відділи. І в 22-му році Путіну було надано декілька варіацій того, що буде відбуватися, якщо він розпочне повномасштабну війну проти України. І найбільш оптимістична варіація була – це Київ за 3 дні. А песимістична – це була варіація, що війна буде 10 років відбуватися, і Росія зазнає серйозних економічних, людських та інших втрат. Тобто він обрав саме ось найбільш оптимістичний варіант. До речі, його передавали з Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто він повірив фактично Шойгу на той момент. І так само зараз він отримує розвідінформацію. Ну, ми бачили з вами його зустріч з очільниками силових структур, фактично, коли розпочались ці наступальні дії. І що йому доповідали? Йому доповідали, що ну, ми вийдемо там на кордони, ніякої конкретики. Ну, звісно ж, для загалу ця конкретика не потрібна. Вони можуть її закривати. Але те, що Путін не отримував достатньої інформації, щоб дійсно розуміти, що там повний провал, фіаско тотальне, то це правда. Він не отримує достатньо тієї інформації, яка йому необхідна, щоб розуміти, наскільки в нього на сьогодні становище, ну, м'яко кажучи, не людина, яка може ставити ультиматум. Пане Олександре, а чи є зараз сенс, будемо обережними про це, не знаємо остаточної мети, да? Вона залишається, так, знаєте, під fog of war, туман війни, але все одно, чи є сенс, чи ви зараз бачите сенс в закріпленні українських військ, а більше навіть збільшенні своєї присутності на Курщині, ба навіть більше в Білгородщині. Вже є повідомлення про те, що нібито і захоплений населений пункт саме там. Ну, про Білгородську область я не можу ніяк коментувати інформацію, а в принципі щодо Курської області, то так, безумовно, і це не просто зайшли і притягнули на себе увагу з інших напрямків. Ні, це досить серйозно вже площа території, яку можна, ну, скажімо так, використовувати як козир. Неважливо вже на якому рівні тих чи інших перемовин, але це козир. І окрім цього іншого, це на території самої Російської Федерації. Тобто тут є і в перспективі середньостроковій, та й навіть станом на зараз відповідні пріоритети. Росія не може контролювати свій кордон. Росії не вистачає ресурсу для того, щоб контролювати кордон з країною, яка вона з 2014 року максимально демонізувала. Бо українці, ну, вони там укранацисти в російському інформаційному просторі вже 11 рік. В принципі, вони постійно акцентували увагу, що загроза йде саме з боку України для росіян. Але при цьому кордон фактично не захищений. Строковики його захищали, а також якісь там підрозділи Ахмат, які поки що на третій рік повномасштабного вторгнення в Україну здобули героїчні здобутки щодо знімання тіктоку, але не чогось іншого та більшого. От саме у тому і справа, що усі бачать, і це бачать не тільки на Заході, міжнародні партнери України, що така ситуація у Росії зараз, а і ну, ті країни, які, умовно кажучи, вважаються російською пропагандою братніми. Ну, наприклад, той самий Китай, як варіант.